Ту медичну допомогу на фронті і ТакМед модернізують. В Міністерстві оборони України обговорюють реформування системи допомоги при бойовій травмі. Цього тижня у відомстві провели зустріч з тактичними медиками, представниками Міноборони та МОЗу. За словами заступниці міністра оборони Калмикової, зараз створюють єдину ефективну систему надання медичної допомоги пораненим на основі стандартів країн НАТО та бойового досвіду українських медиків. Тож, що потрібно змінити, про сучасні реалії ТакМеду буду говорити з Ольгою Омельчук, засновницею мережі навчально-тренувальних центрів тактичної медицини «Колесо». Вітаю вас, пані Ольго, слава Україні! Героям слава, доброго дня! Щойно перед нашою розмовою був сюжет про заняття з тактичною медициною у школярів. От, на вашу думку, з якого віку треба вже обов'язково навчати дітей цій допомозі? Надзвичайно важлива ініціатива. Приємно, що в Україні приділяють цьому увагу, розпочали подібні навчання. Ми вважаємо, що це має бути справді курс, який системно буде проводитися в усіх школах. І з якого віку потрібно починати? Можна починати з будь-якого віку, навіть з молодшої школи. Єдине, що варто розділяти навички по їх складності, тому що і в тактичному протоколі є декілька рівнів. І по обсягу навичок деякі малі діти можуть виконувати певний обсяг простих навичок і потім ускладнювати середню і старшу школу охоплювати. Сьогодні українська шкільна програма насправді передбачає і тактичну медичну допомогу. В 10-11 класі в розрізі предмету захисту країни цей матеріал вже є. Єдине, що поки що, на жаль, не систематизовано і не підготовлен сам матеріал, і плюс не готові самі фахівці, тобто вчителі шкіл самі ще не готові, тому що вони не є інструкторами з тактичної медицини. Ми зіштовхнулися з цією проблемою. У нас в навчально-тренувальних центрах «Колесо», в усіх наших центрах, в усіх містах великою мірою курсанти є освітяни. Тобто це є педагоги, які приходять на курс, аби опанувати. І вони приходять з однією проблемою. Вони говорять, що насправді Міністерство освіти і науки внесло тактичний протокол ТІСІ-3 в перелік обов'язкових сайтів для підготовки подібних уроків. Але вчителі приходять і просять допомоги, зробіть нам відкритий урок, аби ми не витрачали, ми не є фахівцями, не є експерти в цій сфері, допоможіть зробити уроки з відео, з роздатковими матеріалами, для того, аби вони були більш готові проводити такі уроки, які вже програмою, по суті, і передбачені. Крім того, в дисципліні захист безпека життєдіяльності вже з середньої школи обсяг домедичної допомоги теж передбачено в програмі. Єдине, що сьогодні ми багато говоримо про те, що стандарти надання домедичної допомоги мають бути уніфіковані. В кожній школі риторика вчителя має бути однакова. Точно так само, як ми говоримо, що риторика кожного інструктора з тактичної медицини і для військових, і для цивільних теж мусить бути абсолютно однаковою. Це має бути єдиний стандарт, який однаково викладається в усіх і навчальних закладах, в тому числі і в військових частинах, і в громадських організаціях, які проводять подібні навчання. І дуже добре, що ця робота в Україні розпочалась, що насправді усвідомлюють, наскільки зараз це важливо відкладати, просто більше немає куди. Пані Ольго, а от доведення до автоматизму, от медики бойові і парамедики, з якими я спілкувалася, вони говорять, що дуже важливо довести всі ці навички до автоматизму. Тобто при реформуванні, от яку частину цю ланку треба ввести, можливо, заліки, можливо, якісь, знаєте, от скільки тривати має ця підготовка, щоб це не ознайомча тільки була, щоб прийшли інструктори, показали і все, і ми забули. Абсолютно вірно. Знаєте, ми працюємо вже 24 місяці, щоденно 5-6 разів на тиждень і в 5 містах, в навчальні центри, кожного разу, кожного дня, кожним курсантом, кожен інструктор говорить одне і те ж саме. Він вітається і попереджає, що того курсу, на який ви прийшли сьогодні, одноденного курсу з базового рівня підготовки, не є достатньо. Будь ласка, не вважайте, що ви вже будете готові рятувати життя, якщо настане критична обставина і вам доведеться це робити. Тому що без практичних навичок реалізувати все те, що передбачено протоколом, буде мало ймовірно. Одних знань не буде достатньо. Крім того, що і самі знання, вони не втримуються, знання не виживають після єдиного одного курсу. Часто цивільні і військові службовці, пройшовши один курс, вважають, що вони готові. Насправді це не є так. Ті, хто були в бойових умовах, їм вже потрібно було це, вони переконали, що це насправді дійсно не є так.
після проходження, навіть якщо це одноденний курс і це повний виклад матеріалу з мінімальною практикою базового рівня, все одно потрібно інтервально повторювати. От, наприклад, ми в навчальних центрах як вирішували цю проблему? Ми попереджали, що одного курсу недостатньо, і запровадили нову систему навчання. Це трьохетапна підготовка. Ми просимо всіх після одноденного офлайну курсу відвідувати онлайн-практикуми, тому що науковець Ебінгаус, світовий, крім експерт з формування навичок, визначив, що без інтервального повторення жодна інформація триматись не буде. Його теорія, по суті, влягла в усі освітянські програми усього світу. Кожного разу інтервально повторюється важливий матеріал, який мусить закріпитись в пам'яті. Інакше, без інтервального повторення, жодна інформація не здатна триматись. Що змінили ми? Ми пропонуємо нашим курсантам безлімітно, абсолютно необмежена кількість відвідувань відвідувати онлайн-практикум. Це є підключення в Zoom о 19-й вечора, коли вже зручно під'єднуватися і повторювати теоретичну базу, яку вони почули на офлайн-курсі в самому центрі. І робити це так часто, наскільки вважають за потрібне. Тому що вважається, і після цього вони потім отримують домашнє завдання від інструктора. Це не відеоуроки, це Zoom з живим інструктором, який дає відповіді на запитання. І він дає домашнє завдання, що потрібно практично відпрацювати. Пані вважається, Ольго, хотіла от уточнити. Більшість вважає, що... Ви говорили про протоколи, я хотіла вас уточнити, що означає ухвалення протоколів для надання домедичної допомоги при пораненнях і яке значення має стандартизація методів? Важливе значення має, надзвичайно важливе. Як я вже сказала, риторика всіх інструкторів має бути однакова. Не може бути так, що один інструктор читає, дає одні рекомендації, а інший інструктор, проводячи свій курс, дає інші рекомендації. У світі прийнятий протокол TC3 – Tactical Combat Casualty Care. Жодна натівська країна не придумувала свій тактичний протокол, а всі за основу взяли американський протокол TC3 – Tactical Combat Casualty Care. Він передбачає рекомендації надання домедичної допомоги в тактичних умовах, тобто в умовах ведення бойових дій, в тому числі під час руйнування цивільної інфраструктури. Ми тактичний протокол викладаємо і цивільним особам, зважаючи на те, що рекомендації цього протоколу надаються тим, хто буде надавати допомогу в умовах ведення бойових дій і має враховувати умови власної безпеки і ймовірність доїзду швидкої допомоги щодо цивільних, збільшення часу. В певних умовах це буде, звісно, так. І тому МОЗівські протоколи, які у нас в Україні діють до медичної допомоги, сьогодні не є абсолютно актуальними. Тактичний протокол передбачає всі такі можливості. І насправді тактичний протокол, він містить не лише самі, скажімо, стандарти, саму послідовність, він містить навіть спікер-нотс, тобто нотатки спікера, що має проговорити тренер. Абсолютно важливе значення має дотримання на 100% усього матеріалу. Викладання з власним досвідом, зміна рекомендацій, неоднозначне трактування рекомендацій не є допустимо, тому що тут ціна – людське життя. Сьогодні Україна приймає TC3 протокол, як і всі інші країни НАТО. І ми маємо насправді стандартизувати риторику абсолютно всіх інструкторів, які будуть викладати. В тому числі вчителів, які стануть інструкторами з тактичної медицини, аби викладати їх у школах. А яким чином, власне, в Україні впроваджують оці стандарти НАТО у тактичній медицині? І чого не вистачає для реалізації? Чого не вистачає? Не вистачає розуміння абсолютно всіх інструментів тактичного протоколу. Я поясню, що я маю на увазі. Тактичний протокол містить послідовність надання домедичної допомоги, рекомендації цієї послідовності. І в тактичному протоколі TC3 міститься допоміжне слово, акронім слово «марч». Напевно, більшість зустрічали з ним. Це геніальний винахід, який дозволяє швидко запам'ятати вірну послідовність і легко її відтворити. Але це англійська акронім. Тобто акронім – слово, кожна літера з якого означає першу літеру назви дії послідовності, яку потрібно запам'ятати. І в наших навчально-тренувальних центрах ми пропонуємо курсантам запам'ятовувати ту ж саму послідовність, але з допомогою українського слова.
Колесо, кров, легень, серце. Це точно та ж сама послідовність, матеріал абсолютно той самий, але інше слово. І сьогодні, готуючи курс для школярів, в тому числі ми переконуємося, наскільки легше запам'ятовуються слова кров, легені, серце, аніж massive bleeding, airways, respiration, circulation, hypothermia. Зараз я вимовила всі англійські словосполучення, і більшість глядачів, напевно, погодяться, що має бути українське слово, адже воно легше. Навіть володіння англійською мовою. У нас сьогодні багато курсантів володіють англійською мовою, але в критичних умовах потрібно не перекласти, потрібно згадати, мислити англійською, а на це здатні двомовні люди. Двомовних людей в Україні дуже мало. Ми, як навчально-тренувальні центри, які з березня 2022 року розпочали працювати і щоденно працюємо, ми маємо досвід 42 тисяч курсантів вже наразі. І ми переконані в тому, що це краще насправді працює. Ми намагаємося звернути увагу до цього і Міністерство оборони, Департамент охорони здоров'я, командування медичних сил. Але досі, на жаль, знаєте, ще є досі суперечка навіть серед інструкторів тактичної медицини, які говорять, що ми рухаємося до НАТО, ми рухаємося в Європу, і нехай це буде виключно слово марч, і нехай наші всі вчать англійську мову. Для мене це звучить трошки, знаєте, так неприйнятно, тому що сьогодні військовослужбовці не можуть вчити англійську мову, навіть якщо вони нею не володіли, і навіть якби вони її вивчили, це не гарантує використання крові. Ну, Можна я китайські щонайменше, кроні вивчити, але не довго пам'ятати. це дуже тривалий буде процес, тому абсолютно з вами погоджуюсь, що українське слово це українське. Пані Ольго, я вам дякую за вашу участь і за розповідь, і за вашу роботу. Це була Ольга Омельчук, засновниця мережі навчально-тренувальних центрів тактичної медицини «Колесо».